про те, що у СКП «Комунальник» закінчуються кошти на санчистку міста та роботи з усунення аварійної ямковості, наголосив директор цього підприємства Сергій Ананко на нараді при заступнику міського голови з питань ЖКГ. По підготовці до зими суміші у нас 992 метри кубічних. Із необхідного розрахунку, то що ми розраховуємо щороку 1,5 тисячі метри кубічних. Тобто, ну, якщо зима буде така, як минулому році, нам її предостатньо. Якщо зима буде сурова, то до нового року нам повинно вистачити. З нового року, ну, буде новий рік бюджетний, будемо бачити. Але ситуація у нас друга, на зимове утримання доріг 0 гривень, 0 копійок. На сьогоднішній день у нас залишилось всі залишки, які у нас залишились. Це по асфальту 387 тисяч гривень. Це, я вам так скажу, два тижні у нас роботи. Ми зараз закінчуємо вулицю Федорова, потім приступаємо до Нахімова і вулиці Жовтневої. Цей графік погоджений з ЖКХ, з міським головою. І, в принципі, два тижні роботи, то в середньому ми споживаємо там асфальту, виробляємо за тиждень на 160-180 тисяч. Тобто два тижні ми ще працюємо, і бригада стоп-машина. Вересень місяць золотий могли б працювати, жовтень місяць золотий могли б працювати, але якщо навіть завіряння міського голови про те, що нам виділять кошти на сесії 1 300 000 на закупівлю асфальтобетону, всі ми розуміємо, що мінімум 40 днів закупівля через торги, тобто через тендер, ну, вже місяць буде. Ну, жовтень місяць залишається, але ж це жовтень, ну, сезон дождів, тобто, ну, ми побачимо. Але ж, я ж кажу, 1 300 000 на закупівлю асфальту і 800 000 на санітарну очистку, тобто на укладання асфальту, на прибирання міста, це дуже мало. У нас залишилось коштів на вересень місяць. На сьогоднішній день залишок по санітарної очистки 1 470 000. Це повністю забезпеченість до кінця серпня і вересень місяць. Жовтень, листопад, грудень – коштів нуль. Тобто ми можемо говорити про підготовку зими. До зими суміш начебто є, техніка в нас, ну, вона працює як літом, потім ми її готуємо до зими, тобто посипальні машини у нас готові. Але ж за що виїжджати посипати? Наголошує Сергій Ананко, що така ситуація відбувається останнім часом щороку. Спочатку кошти закладають в бюджет, потім депутати їх знімають. Тепер, щоб підприємству цей фінансовий ресурс повернути, теж потрібна воля депутатів. Як завжди, щороку ми натикаємось на одні й ті самі граблі. Нам на початку року начебто і виділяють без забезпечення на листопад і грудень, потім в першому кварталі знімають. У нас 2,5 мільйона гривень зняли з нашого підприємства, ну і зараз їх на сьогоднішній день немає. Тобто незабезпеченість по асфальту, якби забезпечили повне, ми провели один раз торги, тендер провели, ми б могли працювати. Ну, на сьогоднішній день ми зробили майже всі центральні вулиці міста, мікрорайон Загреблю, Машбут закрили, але ще дуже багато вулиць, які у нас не зроблені. Та сама Кременчуцька, яка в жахливому стані, сьогодні Жовтнева. Також вона вже розвалюється, її треба спасати, і так, крім Кармелюка, ну, дуже багато вулиць, до яких могли ми приступити, бригада працює, хлопці працюють, можемо працювати, можемо робити, наша ямковість, усунення аварійної ямковості стоїть, нічого не висипається, слава Богу, набили руку, але ж, ну, коштів немає. Тобто, якщо в порівнянні взяти, на цей рік нам виділили на закупівлю асфальтобетону 2,5 мільйона гривень. Я думаю, що за ці 2,5 мільйона гривень ми перекрили більшу частину вулиць міста. Крім того, Мічуріна недороблена, ну, бордюри поставили, ну, по-хазяйськи його треба було, ну, під бордюрами, хоча б там, де вирили ті бордюри, положити асфальт, тому що, ну, за зиму злізе той асфальт, просто злізе той асфальт. Ну, жалко коштів міського бюджету, жалко взагалі роботи. Хоча Мічуріна, вона була проїзна, ми її зробили в минулому році, ям там не було, тобто вона була проїзна. Бордюри поставили на половині, на всю вулицю поставили бордюри і на половині не заасфальтували. Ну, якось, ну, якийсь такий підхід несерйозний, як на мене. Тепер треба все кидати, спасати ту вулицю, ну, хоча ми в цьому році зробили вулицю Чорновола, щоб там хто не казав, які б там критика не була, ну, на сьогоднішній день вона стоїть.
Тож ситуацію, що складається нині на підприємстві, Сергій Ананко, м'яко кажучи, називає нерайдужною. Працювати можуть, хочуть і мають всі можливості, але все впирається у фінансування і неякісну роботу міської ради. У нас збір по коштам за минулий місяць склав 103%, тобто ми по населенню платить, нічого не можу сказати, по сміттю ми працюємо достатньо нормально. Але по утриманню місту, як завжди, кінець року ми стикаємося з одною та самою ситуацією. Грошей немає. Будуть гроші, не буде, буде сесія, не буде. Крім того, на минулому тижні ми провели там конкурсні торги, провели тендер на закупівлю трактора і причепа. Це соцекономрозвиток. Завдяки народному депутату Завітнєвичу нам було передбачено 650 тисяч на закупівлю трактора і причепа до трактора. Ми провели торги, зараз знаходиться в стадії оцінки. Я думаю, що на цьому тижні ми вже будемо готові до підписання договору. Тобто виждемо 10 днів і будемо підписання договору. Сподіваюся, що в наступному місяці вже в нас приїде трактор і причепа. Але ж, за словами, знову ж таки, управління житлово-комунального господарства, це субвенція з державного бюджету, треба сесія для того, щоб проголосувати і прийняти цю субвенцію в міський бюджет. Якщо без сесії цієї субвенції не буде, звісно, місто втратить 650 тисяч, втратить трактори, причеп, тобто втратимо товар, який нам необхідний для міста, перш за все, який зможе літом виконувати послуги по вивезенню великогабаритного сміття, а зимою утримувати по розчищенню тротуарів і доріг. Ми бачимо, що знову ж таки ще декілька питань назріває, які не можна провести без сесійного рішення. А робота міської ради у Смілі, як відомо, нині заблокована вже четвертий місяць.